Якщо у вас досі немає такого магічного гелю для втирок, саме час його придбати. Адже за допомогою цього гелю ми можемо створити весняний літній дизайн на імітації ювелірних прикрас на нігтиках. Малюємо квіточку, посерединці додаємо камінчик, фіксуємо в лампі одну хвилину і втираємо хромовий пігмент будь-якого кольору. Я обрала благородне золото. Забираємо зайве, фіксуємо в лампі ще 30 секунд. І перекриваємо кожну пелюсточку ретельно, топом, без липкості. Теж сушимо в лампі 2 хвилинки, даємо охолонути і знімаємо зайве за допомогою клінцера. Ось така ювелірна прикраса на нігтику.